Запоріжанка Любов Потапова сама виховує трьох онуків. Будинок, в якому проживає родина, потребує ремонту. А назбирати грошей на нього, за словами жінки, не вдається. Не назбираю. Троє внуків. Не назбираю. Троє онуків. Кожному треба щось купити. А наша держава дуже не розганяється платити на дітей. Троє школярів. А який дорогий газ. У п'ятий клас ходять Максим, Дмитро та Софійка. Їм 9, 10 та 11 років. Ми були в Донецьку. Там вони ходили у садок. Пішли до школи. Я у Запоріжжі з 1966 року, а мої батьки були в Донецьку. Донька та зять загинули там, у Донецьку. Ми поїхали туди на похорони і так вийшли. Що град, чи що така здорова махіна полетіла і будинок завалився прямо на них. А діти, я не знаю, як вони опинилися у підвалі. Ми витягали їх звідти. Я 4 000 плачу за газ, плюс вода 600. Я сама виховую дітей. Чоловіка у мене немає. Він помер ще у 1998 році. У суботу, 15 лютого, в будинку Любові Потапової було людно. Голі стіни, всюди будівельні матеріали. Аби зробити ремонт, до родини Потапових приїхали волонтери локального осередку всеукраїнської програми «Будуємо Україну разом» та благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Це наш п'ятий борчик, шостий в рамках Запоріжжя, п'ятий в рамках програми. Це соціальний простір, ми допомагаємо сім'ї Потапової Людмили Миколаївні, Любові Миколаївні. В неї двоє онуків та одна онучка, які зараз навчаються в п'ятому класі. І, звісно, в неї немає фінансової спроможності зробити ремонт, тому вона звернулася до програми «Будуємо Україну разом» і ми вирішили допомогти. Зараз Любов Миколаївна на супроводі у мене і її діти будуть відвідувати наш дитячий центр, де буде там іноземну мову, додаткові заняття. А з нашого боку це ресурси гуманітарної допомоги та інше. До ремонтних робіт у домівці Любові Потапової долучилось понад 20 волонтерів, серед яких запорізькі школярі старших класів та студенти. Я вперше долучилася до цього. Я взагалі вперше роблю якийсь ремонт, щось таке по дому. Це дуже цікаво. Сьогодні я розфарбовувала, красила батареї, також допомагала знімати залишки шпалер. Взагалі я волонтер вже майже 3 роки та дуже приймаю активну участь у багатьох заходах, але саме у борщику вперше. Коли потрібно було, я знімала шпалери, які тут залишилися, і потім фарбувала батареї. Зробили ремонт у 2 кімнатах – у кухні та у передпокої. Сьогодні кореспонденти Суспільного завітали до будинку Любові Потапової, аби подивитись на результат. Господиня ним задоволена. Я задоволена. Я задоволена, дуже задоволена. Молодці, налетіли, зробили, онуки допомагали. Вони також допитливі. За словами Любові Потапової, волонтери обіцяли сьогодні завершити ремонт. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.